У Чернігові планують звести 7 двоповерхових модульних будинків. Це буде тимчасовим житлом для чернігівців, чиї будинки чи квартири зруйновані або пошкоджені рашистами. Для цього міська рада підписала меморандум з Червоним Хрестом. Вони будують будинки, за нами залишаються фундаментні роботи, благоустрій, водопостачання, водовідведення і електропостачання. Значить, роботи на сьогоднішній день ведуться, проєктні роботи, і планують розпочинати із 1 вересня. За нами це підготовка самої будівельної площадки, і все майданчику, і все інше. Міськрада вже виділила під це 2 гектари землі на вулиці Дрозда. Будівництво триватиме 3-4 місяці. Основні роботи фінансуватиме Червоний Хрест. За попередньою інформацією, для них це вартуватиме 3,5 мільйони доларів. У містечку буде 112 квартир, 84 однокімнатні і 28 двокімнатних. Організація планує їх умеблювати. Наша вимога міської ради була слідуюча, щоб житло було тимчасове, але термін експлуатації, як кажуть, був великим. Тобто це будинки, які термін експлуатації 100 років. Я, як міський голова, хочу від імені всіх громадян і наших комунальних підприємств подякувати Червоний Хрест, тому що він суттєво здійснює нам допомогу. І я сподіваюся, що ті протокольні рішення, меморандуми, які підписані по будівництву тимчасового житла, якщо воно буде виконано, це, звісно, нам буде серйозна підтримка. Бо ми ставимо питання, щоб це тимчасове житло було трошки кращого формату, ніж ці польські варіанти, які розміщені в Новоселівці. Шукаючи вирішення житлового питання в місті, в муніципалітеті керувалися, аби людям було комфортно і затишно в нових тимчасових домівках. Адже поки нема повного розуміння, коли війна закінчиться і коли держава компенсує постраждалим збитки на втрачене пошкоджене майно. Отримати дах над головою чернігівці мають в найкоротші терміни, адже попереду зима, повідомляє прес-служба міської ради.